місяць до початку нового навчального року. Я свою дитину до школи не буду пускати. Навчання під звуки вибухів. Пріоритеті – це укриття. Дистанційно чи офлайн? Хочемо в п'ятий клас піти офлайн. Як готуються до освітнього процесу Харків, Запоріжжя, Одеса та Київ і яким він буде далі? Дискусія щодо того, яким буде новий навчальний рік на Харківщині, розпочалася після рішення Ради оборони регіону, на якій на початку липня ухвалили дозволити офлайн навчання в місті дитсадкам, школам і вишам, але за умови наявності укриттів. У ДСНС уточнили, тільки 7 освітніх закладів у місті мають справжні сховища. Іншим займатися не дозволять. У мерії дуже образилися і нарахували в Харкові аж з півсотні так званих найпростіших укриттів, де можна лише пересидіти повітряну тривогу. Утім, з того часу концепція змінилася, і школярам пропонують організувати уроки, приміром, в метро. Є пропозиція, це залежить буде тільки від вас, від того, як батьки хочуть. Ми зробимо спеціальні міста, який буде повністю підкреслювач, 30 разів підкреслювач, повністю відповідати безпечній ситуації. Там буде безпечно. Як приклад, це буде станція, декілька станцій метрополітену, які ми обладнаємо з усіма нормами. Тим, хто не захоче йти в метро, залишать онлайн-навчання. А ось що думають самі харків'яни, житлові квартали яких регулярно обстрілюють ракетами С-300 з російського Бєлгорода. Через близькість до кордону ракета летить 40 секунд, так, що навіть сигнали повітряної тривоги увімкнути не встигають. Я вважаю, що навчатися можна тільки дистанційно. Я свою дитину до школи не буду пускати. Ми будемо на змішаному навчанні. Це буде 3 уроки в день в школі, а після онлайн ще 2. Ви прямо в саму школу поведете в укриття? Так, у нас там є бункер, все влаштували. Бажано, щоб вони навчалися очно, ходили до школи. Утім, офіційного рішення міський відділ освіти ще не оприлюднив. Наразі в районах міста міський голова проводить зустрічі з батьками, щоб остаточно визначитися, як саме і де будуть вчитися харківські діти. Дома скучно сидіти, а в школі є багато друзів. На онлайн-навчанні це не прикольно. Запорізькі учні хочуть в школу. Втім, чи підуть, вирішить безпекова ситуація. Зараз область розглядає можливість дистанційних та змішаних занять. Четвертий клас мій син просидів вдома. Знання були так собі. Брали репетитора. Займалися з репетитором. І скучили за дітьми, і діти скучили за школою. Але до дистанційного вже всі звикли. Тим не менш, освітні заклади готують до зустрічі з дітьми. У цій гімназії оновили деякі класи і облаштували сховище. Тут зроблений ремонт стін, стелі, підлоги. Ми отримали місця для сидіння, ми отримали ліхтарі, запаси води, тобто все те, аптечки, вогнегасники. У Запоріжжі та районі сховища, які відповідають нормам безпеки, мають лише чверть освітніх закладів. Ще 35% можуть використовуватись, але за усуненням певних вимог, які нам прописала ДСНС, поліція, пожежна охорона і так далі. І решта мають або бути відбудовані споруди цивільного захисту, або взагалі побудовані нові. За офлайн-навчання і майже 80% батьків Одещини. Такі дані попереднього опитування. Будуть працювати класи зочної форми навчання. Якщо батьки забажають, аби їхні діти навчалися дистанційно, будуть сформовані дистанційні класи на паралелі. В області інша ситуація. Якщо батьки забажають навчатися дистанційно, то буде сформована школа в громаді. На 80% готовий до очного навчання і сам регіон. 641 школа Одещини готова до прийому учнів. Я проводжу дистанційні уроки також для дітей, які знаходяться за межами Одеси, за кордоном. Але коли ти береш учня за руку, коли ти дивишся йому в очі, це зовсім інше. До 1 вересня планують підготувати до очного навчання ще 150 шкіл. Зараз там чи будуються, чи ремонтуються укриття, як, приміром, у цьому одеському ліцеї. Воно буде у нас розраховане так десь 300-330 місць. Тобто ми в одну зміну можемо зразу посадити практично початкову школу.
До 14 серпня такі укриття на Одещині мають бути попередньо обстежені, щоб потім ще було 2 тижні на усунення недоліків. Окремо працюють над тим, щоб діти, які знаходяться за кордоном, а таких близько 40 тисяч, отримували якісні знання дистанційно. Київ. Із сотні шкіл та садочків, розташованих у Шевченківському районі столиці, 97 підписали акт із ДСНС на укриття, каже начальниця управління освіти району. Навіть якщо укриття не буде покривати одночасно всієї кількості учнів, ми зможемо розділити навчання на 2 зміни. Бо офлайн в пріоритеті. У нас в школі є 3 шляхи евакуації, дітки беруть свої тривожні рюкзачки і спокійно парами йдуть до укриття. Виконувачка обов'язків директора Київської школи номер 25 веде нас до сховища, де торік закінчили ремонт. Діти вже звикли, вони знають вже місця і навіть не знають те, що відбувається зовні. Облаштовані стаціонарно туалети і вентиляція. Тут є опалення централізоване. Торік в офлайн-режимі проводили свої навчання 410 із 420 київських шкіл, повідомили нам у департаменті освіти Києва. Всі вони або мають свої укриття, або укриття поруч з будівлею школи. Загальна кількість місць в таких укриттях майже 170 тисяч, чого достатньо для навчання тих дітей, чиї батьки погодились на очне відвідування школи. Кінцеве рішення щодо формату навчання у кожному регіоні України по кожній школі окремо буде прийнято наприкінці серпня. Світлана Шакера, Олександр Яновський, Інна Гугой, Ігор Воробій, Андрій Анастасов, Ігор Мляхоношин, Ірина Марків, Володимир Самченко. Подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.